Привіт, дорогі друзі, з вами Мотор Сервіс. Сьогодні хочу показати вам ремонт головки від грузового автомобіля MAN Euro 5. Ми вам покажемо ремонт головки і опресовку головки. Опресовка – це перевірка головки на герметичність, що в неї немає тріщин. В даному випадку проблема клієнта така, що йде великий розход масла і розход антифріза як масла. Він пропадає літрами. В даному випадку у нас може пускати стакан, або може бути тріщина по головці. Це нам потрібно вияснити, чи проблема в цьому, чи проблема в клієнта в чомусь другому. Якщо у нас проблема не в головці, ми клієнта говоримо, клієнт собі далі буде шукати причину. Розход масла може бути для того, що розбиті направляючі виробка по клапанам, ну і звичайно ж, це в нього підуть під заміну гільзи і піде під заміну поршнів, бо все має виробку не в сотках, а в десятках. Перед початком роботи над головкою нам потрібно зняти шестерню. Щоб зняти шестерню, треба вибити заглушку. Знизу її не виб'єш, заглушка ця вибивається просто наскрозь. Ми її забиваємо вниз, там три болта, відключуємо шестерню і все. Тепер ми перевіряємо, скільки клапан утоплений від плоскості головки, записуємо ці дані. Для того, що коли ми вже розберемо головку, ми вже будемо бачити по стану клапанів, по стану всюди, що ми будемо з нею далі робити. Чи ми будемо замінювати всі клапани, чи клапани підуть на шліфовку, чи сідла підуть на підрізку, чи підуть всі сідла під заміну. Це вже ми побачимо, коли ми її розсухаємо. Але для того, щоб ще раз не вставляти клапани, не перевіряти, ми зараз записуємо ці дані в нашу таблицю. Далі хочу вам показати нашу таблицю, яку ми вписуємо дані. Це дані, які нам прийшли головки до ремонту, а це дані головки, які у нас вийдуть після ремонту. Один з параметрів – це мінімальна висота головки і максимальна висота головки. Ми цим параметром бачимо, який йде перекос по головці. Зараз ми бачимо, що наша головка в стандарті, її ніхто не шліфував. Її шліфували на заводі і шліфанули її на заводі з перекосом 5 соток. Це перекос невеликий. Максимальний перекос, який йде з заводу, приблизно такий стандартний, це близько десятки. Це на коротких головках, які йдуть по 30 мм, це головка метрова. Тут перекос 5 соток, взагалі, в ідеалі. Далі ми записуємо утопання клапанів, залягання тарілки клапана, впускних клапанів, випускних клапанів, і записуємо вакуум-тест. Вакуум-тест для того, щоб ми знали, от клієнт, зняли клієнту головку, кажуть, все, нема компресії, зняли голову, роби голову, ставимо голову назад, і хай машина їде. Ми перевірили, в даному випадку в нас всі клапана криють, по 0,9, по 0,95, а після ремонту мінімальний вакуум, коли підрізали сідло, то повинен бути 0,6. Якщо буде вакуум 0,6, потім клапан пристукується і вже там стоїть на 0,9. Ми всіх, коли робимо головки, стараємося робити 0,75, 0,8. Там завели автомобіль, два рази клапан прогрівся двигун два рази, клапана пристукується і вже вакуум стає 0,9. В даному випадку у нас всі клапана криють. Тобто проблема не в тому, що не було компресії в клієнта. Тобто ми це вже знаємо. І ми тут побачили, що компресія по головці була. Можливо, в поршнях не було. Це ми обов'язково переміряємо. Якщо нам клієнт приніс, скаже, в мене немає компресії в шостому циліндрі, мені сказали, треба робити голову. Ми перевірили, клапана криють. Значить, ми йому говоримо, що у вас не тільки проблема в головці, а ще й проблема в самому поршньові, ну, в циліндропоршньовій групі. Тобто, вам треба витягувати поршень, дивитися, чи там не полопали кольця, чи кольця не стерлись, чи не загризло поршень. Тобто, шукати причину, а не просто зробити головку, поставити назад. Машина поїхала, а компресії як не було, так нема. Що опять платити мотористам, опять платити за шліфовку головки, за прокладки і все остальне. Тобто для цього і робиться вакуум-тест перед розборкою головки.
зазор між штулкою та клапаном. Це ми запишемо ці дані тоді, коли вже розсухаримо головку і зможемо поміряти. Бачите, яка виробітка по направляючих, якщо робити далі. Далі розсухарюємо головку на розсухарителі. Так як головка тяжола, ми розсухаритель знімаємо і вже на нього будемо ложити головку. Бо вес головки 150 кг. Розсухаєте нас йде з поворотом. Якщо вдруг щось, головка соскользне, вона піде на ноги, то тут стоїть. Для того, щоб не було травм, то краще розсухаритель зняти. Головку поставили. Спочатку розсухарюємо половину головки, потім її змішуємо в другу сторону. І вже розсухарюємо всі останні клапана, які виступають за розсухаривателем. Є такий класний понтовий сільський метод розсухарювання. Ставиться головка більшого діаметру за клапан. Зверху береться молоток і молотком ми гупаємо по головці. Наша пружина йде вниз. В цей момент сухарі розслабляються, починають падати вниз. І пружина різко підбиває сухарі вверх і сухарі вилітають. Тут у нас вилітають в головку. В головці у нас зверху тряпочка. І сухарі так раз, і тут вони оказуються всі головки. І так розсухають, все, все, супер, понтово, все класно, швидко, нічого не треба, ну там сухарювати і розсухарювати. Чому такий варіант не підходить? Чи колхозний варіант я його називаю, бо по-другому його не можна назвати. Суть в тому, що сухарі падають вниз, два штуки. І в цей момент підбиває їх пружина вверх. І пружина їх не просто підкидає вверх, а спочатку на стержень клапана б'є, а стержня клапана вже викидає їх вверх. І на клапані лишаються просто м'ятини, такі жорсткі м'ятини. Я б зараз показав, але всі клапани ми вже з цим м'ятинами повикидали, які до нас приходили. І потім ставиться сальні клапана, і клапан з цими м'ятинами починає гризти сальні клапана. І сальні клапана рветься, і вже просто тече масло попід клапаном, попід направляючу. Сальник свою роботу не виконує. Через те для таких робіт і предназначений розсухарюватель. Нема такого перед механічним типу струбцини. Ти розсухарюєш, ти робіть. Ну не молотком і головкою чи якоюсь трубою. Починаємо розсухарювати. Опускаємо вниз. Якщо у нас друг сухарі закоксовані, це буває на таких автомобілях, як Таври і Жигуль. Або коли просто клапан розклепаний. І не йде вниз. У нас зверху є молоток, яким ми можемо стукнути. Що він пішов вниз. Але тут все легенько. Опустили вниз, зажали. Беремо магнітик. І магнітиком витягуємо сухарі. Витягнули. Сухарі ложимо в коробочку. Далі відпускаємо. Відводимо в сторону, знімаємо нашу пружину. Наш клапан розсухарний. І точно таким самим способом назад. Тепер, коли ми опускаємо, клапан знизу нас підпирає. Клапан нас знизу прижатий. Щоб не було такого, що ми нажимаємо на пружину і з пружиною йде клапан вниз. Знизу прижимається, а опускається сама пружина. І далі таким способом розсухарюється вся головка. Коли робите ремонт головок, ви дивіться, чи пружина від впускного клапана підходить на випускний. Вроді би пружини можуть бути однакові, але в них може бути різна жорсткість. І деякі головочники, коли роблять, вони на це не звертають уваги. Потім збирають автомобіль, і він вже робить нестабільно, не так, як хочеться. Бо одна пружина м'якша, а друга жорстка. Він там перебутав, місцями попутали і машину відпустили. І робить все класно, щось не так. Щось вона мучить клієнта і все. Тобто обов'язково звертайте на це увагу. Головку розсухарили. Сухарики, пружинки йдуть на мийку, перемиваються, вичищаються. Сухарики вимиваються дуже ретельно для того, щоб подивитися по них, чи немає по них виробітки. Наприклад, на Євро 5-х манах, ДАФах
немає такого, як виробутка по сухарикам, сухарики потрібно міняти. Да, там буває там один-два вибулось, це дуже рідко. А якщо взяти дойц, там дойц проїхав 3-4 роки, якщо робить на полі, все, сухарів потрібно замінювати всі, бо сухарик вибивається, потім просто клапан падає в циліндр. На цьому все. Коли ми розсухарили головку, всі клапана поставили на головку, це спеціально для вас, щоб ви побачили, в якому вони стані. Дуже багато хто говорить, все, ви достали клапана, путати місцями не можна, так їх назад і притерти, і вставити і вперед. Це в тому випадку, коли ви розібрали хорошу головку, і ви просто хочете легенько притерти клапана, і хай вона їде. Або розібрали, побачили, що там все хорошо, зібрали, і хай їде далі. Але в нашому випадку був вакуум, і значить був вакуум, була компресія. Але коли ми подивимося на самі клапана, то ми побачимо, що клапана випускні всі в раковинках, впускні просто фаска на весь клапан, розклапано. Це нормально, шліфується клапан, поправляється його робоча фаска, підрізається сідло і вперед. А тут на випускних клапанах вони всі в раковинках, і раковинки великі. Якщо у нас впускний красивий, він матовий, а випускний, бачите, в раковинках. Якщо ми цей клапан шліфонемо, то вже питань нема, поставили на шнок, шліфонули. І вона буде шліфонувати десь 0,3. Якщо ми шліфонемо 0,3, клапан у нас впаде вниз. Утопання клапана буде більше норми, так як клапан впаде вниз, підріжемо вже сідло. Підріжемо сідло, і тоді у нас буде варіант або залишати клапан, або міняти сідло. В принципі, що замінити сідло, щоб поміняти клапан, гроші ті самі. Через те краще поставити новий клапан. У нас сідло установлено на заводі. Зараз нам вирізати сідло, поправляти посадку, ставити своє сідло з натягом. Для чого робити те, що не потрібно? Ми просто замінюємо клапан. Гроші приблизно ті самі. В кого як, в кого дешевше, в кого дорожче. Але суть в тому, якщо ви клапана поставите там, дешевої фірми, я не буду називати фірми, які, я просто скажу ціну. Наприклад, клапан стоїть 400 гривень, а ви сюди клапан ставите за 200 гривень. Ви зберете, у вас буде компресія, але скільки ви проїдете, це будете знати тільки ви. Суть в тому, що в дешевих клапанах просто відвалюється шапочка і падає вниз циліндра. Бомбить гільзу, бомбить поршень, бомбить головку, потім головка може бути під заміну, гільза під заміну, поршень під заміну, шатун зігнуло, шатун теж під заміну, вони рихтуються, а там ще й вал може підігнути, а вже й мотор треба знімати, і ваша економія ні до чого не призведе. Плюс ви будете знати, а це головочник так зробив, а це головочник такий і так далі. Тобто, якщо ви робите ремонт, тільки повинні бути якісні запчастини. Далі ми всі впускні клапана перевіряємо, яка в них виробітка по стержню, чи можна їх залишити. І обов'язково дивимося, чи нема в них ніяких м'ятинок, ні задірів. Перевіряємо клапан мікрометром. В даному випадку ми рішили, що всі випускні клапана йдуть металолом, випускні ставляться нові, а впуск ми перевіряємо і легенько поправимо їхню робочу фаску. Тепер ми перевіряємо головку на герметичність, робимо опресовку головки. Перевіряємо головку на тріщини. Перевіряємо головку в ультрафіолеті, ми прогріваємо воду до температури 95 градусів, воду ми ганяємо по головці. Є перевірка методом, що опустити потрібно головку в ванну, при температурі води 80 градусів так само дати 3 атмосфери. І дивитися, чи нігде вона не булькає. Опускати в ванну можна, але зараз ми прогріли до 95 і дивимося під ультрафіолетом, бо в нас вода змінює свій колір. І ми зможемо побачити при 95 градусів. А в ванні, от ми опустили ванну, це другу головку з предыдущого відео, і вона вся парує. По-перше, дивитися неможливо. Це вона парує при температурі 80 градусів. А коли ми прогріваємо до 95, вона вже у нас починає вода закипати. І починають йти бульбашки. Ти дивишся, чи це бульбашка пішла з головки, чи це бульбашка пішла з-за того, що вода кипить. Вже не видно. Через то було прийнято рішення перевіряти головки в ультрафіолеті. Цю ванну ми переробили на другу приспособу. Це у нас був такий пробний тест. В даному випадку, зараз головка друга, я хочу показати, в неї є тріщина, як це показується.
Ось, під ультрафіолетом появляється така точечка. Тобто ми перевіряємо обичною водою, але в ню ми додаємо спеціальну жидкість, щоб вода в темноті в ультрафіолеті змінювала свій колір. Ще раз хочу повторити. Перевіряємо так, тому що головку можна прогріти до температури 95. А в ванні вона вже кипить, і ми не бачимо, чи то тріщина, чи то вода кипить. В даному випадку такий спосіб нам більше всього подобається, бо саме краще видно. Дати тиск більше 3 атмосфер можна, але може повиривати заглушки. Через те ми перевіряємо тільки таким способом. Коли ми перевірили головка в нас ціла, ми перевіряємо, яка йде виробітка по направляючих, скільки направляючих потрібно замінити. В основному завжди йде виробітка на випускні направляючі. На перший ремонт головки, так як йде більша температура клапана, і, відповідно, направляючий розбиває. А коли вже йде другий ремонт головки, там машина приїхала, 300 тисяч, поміняли весь випуск. Йде там другий ремонт головки через 300 тисяч, вже міняється і впуск, і випуск. В основному йде так. Щоб забити направляючий, йде спеціальна оправка, яка її стягує. Щоб вибити, просто беремо її і вибиваємо вниз. Якщо алюмінієва головка направляюча не йде, ми її підігріваємо, щоб не розбити посадочне місце. На чому ні? Завжди направляючі вбиваються легко, тобто немає ніяких проблем. Коли ми ставимо нову направляючу, ми її обов'язково змащуємо маслом, і головку можна кинути в пічку, щоб її прогріти. Ми направляючу скручуємо болтом. Тобто для того, щоб коли ми її забиваємо, нагрузка йде і наверх направляючу, і на низ направляючу. Забили, розвернули або не розвернула. Дивимося в залежності від ситуації. Чи вона здіформірувалась трошки, чи не здіформірувалась. Здіформірується на самих краях, де йде ударна нагрузка. І ми тоді її розвірточку легенько поправляємо. Потім йде обробкою станком, який називається... Йде обробка сьоділ станком, який називається Міра BKX-21. Значить, в ньому йде гідравлічний шпиндель, де пілот центрірується по центру. Нема такого, що ми підрізаємо сідло, воно йде з перекосом. Пілот собі зійшов направляючи, він відцентрирувався і вже центрирується в самій мірі. Тоді йде подрізка сідла зразу 3 углів. Тобто, дивіться, ми зараз відпустили, прокрутили, вверху шпиндель відцентрирувався, ми його зажали і підрізаємо. Підрізаємо, дивимося, де фаска, потім стараємося клапана притирати в основному, якщо у нас йде на зазорах, якщо у нас машина на гідрокомпенсаторах, можна клапана не притирати. Притираємо клапан для того, щоб клапан пішов в саму верхню точку. Щоб не було такого, що завели автомобіль, клапан пристукався і зазор впав. Ми стараємося, щоб клапан притерли, зразу ми бачимо, яка фаска, і чи криє зі всієї сторони сідла. Тому що вакуумом ми побачимо, що є вакуум, але може зверху десь скрити, там різдец затупився, виріжете. Ви тільки чітко побачите, що класне перекриття, коли притрете клапан. Далі сухарюємо головку, клеїмо термопломбу і на цьому наша робота закінчується. Всім, кому сподобалось відео, ставте великі пальці вверх, підписуйтесь на наш канал. Всім дякуємо за увагу!